Лабубу. Поп-март бореться з піратами. В Україні йдуть конфіскації. І зараз це прекрасний приклад для наших підприємців і економістів, як це включити в свою стратегію розвитку компанії, як це використати на свою користь. Тож будемо розбирати стратегії поп-марта, світового лідера з іграшок. З вами інтелектуальні новини і я, міжнародний патентний стратег Олена Якубчук. Тож, поїхали. Інтелектуальна власність, особливо копірайт, стає все більш і більш важливою складовою, особливо для компаній, що працюють з креативними продуктами. І особливо в Китаї. Тому що зараз дуже багато всього виробляється саме в Китаї, і ми маємо це враховувати. Нашим підприємцям варто звернути увагу не тільки на торгові марки, до яких вже більшість звикли. Я сподіваюся, що ви пам'ятаєте, як я вам постійно кажу, що одна торгова марка вже не працює ні в Україні, ніде. І треба реєструвати комплекс разом з дизайном і бажано з авторським правом. Зберемо приклад. Китайська компанія Pop-Mart, відома своїми популярними іграшками Лабубу, здобула перемогу в судовій справі про порушення авторських прав. Це, звісно, перемога для них, юридична, але для нас це неймовірний урок, в тому числі і для нас, як для професіоналів, які розробляють стратегії захисту бізнесу. Тож, Pop-Mart володіє авторськими правами на серію Labubu Sport Series, створену 18 червня 2019 року, і в 2020 році вони зареєстрували свої авторські права в Китаї. І почали розвивати цей бренд. Вони зайшли через офлайн, онлайн-магазини. Стандартний, в принципі, цікава стратегія розвитку, в тому числі через ці блайндбокси. І що вони зробили? У грудні 2024 року вони відслідили, що онлайн-магазин 20 або XX Product Factory використав зображення Лабубу без дозволу. Це порушувало закон про авторське право Китайської Народної Республіки, і Pop-Mart подала позов до Народного суду міста Юнкан, вимагаючи припинити порушення та компенсувати 50 тисяч юанів, в тому числі ще додати витрати на суд. Суд розглянув докази та встановив, що продукти XX Product Factory мали дійсно суттєву подібність до дизайну Лабубу. І тут я хочу відразу відповідати на ваші питання, мої шановні клієнти, які ви особливо дзвонили не так давно. Що робити і як зробити Лабубу так, щоб не порушити авторські права? Я саме для цього і роблю вам це відео. Тому що ви маєте побачити, як Pop-Mart бореться з копірайтом, наскільки вони так масштабно заходять. Для всіх інших ви маєте теж взяти гарний урок, як сучасний бізнес в Китаї бореться з піратством, в тому числі піратством всередині своєї країни, бо ми ж знаємо, де це все виробляється. Так от, що таке Лабубу? Розберемо. Ви хочете зробити таке саме, як Лабубу? Ну, зверніть увагу на що це таке. Там є 3 відрізняючі ознаки. Це очки, це зубки і це вушка. І ви маєте зробити все, щоб відійти від цих 3 ознак. Тобто забути і змінити зубки, очки та вушка. Не знаю, як ваш дизайнер з цим впорається. Це дуже серйозна робота. До того ж, ви маєте взяти до уваги, що в Україні, якщо ви будете продавати в Україні і в Європі, є розуміння похідного твору. Тобто, якщо ви щось зробили і в цьому можна впізнати прототип, тобто саме Лабубу, то ви будете порушувати їхні авторські права. Тому не раджу. Але якщо хочете, давайте все ж таки побачимо, як Лабубу, що вони роблять. Так от, вони виграли цілих 10 тисяч юанів. Це дуже маленька сума, особливо розуміючи, за скільки вони продали тільки одну іграшку цією весною, а продали вони її за 1 мільйон і 8 юанів. Тобто 10 тисяч – це небагато, але для чого вони це роблять? Вони це роблять для того, щоб підкреслити, що вони будуть боротися з копірайтом. Вони активні, вони будуть відслідковувати і це робити. Pop-Mart це робить з 17-го року, коли виявила підробки Молі, Лабубу і Йокі на платформах Taobao і WeChat.
У серпні 18-го компанія подала позов на 10 мільйонів, потім зменшила на 3,8 мільйонів, потім одержала в результаті суда 3,5. І ось тут, увага, це був суд вже не по авторському праву, це був суд по патентам. Тобто, що робить PopMart? Розберемо стратегію. Вони працюють не тільки з авторським правом, хоча авторських прав вони зареєстрували доволі багато, я про це скажу пізніше, але вони також реєструють дизайн, патенти на дизайн і патенти на корисну модель. Тому що в них є прекрасна фішка, це сліпі упаковки, маркетингова фішка. Як захистити маркетингове рішення? В принципі, є таке розуміння, в тому числі прописано в законодавстві України, що маркетингове рішення не захищаються патентним правом. Але це не так, насправді. Якщо підійти до цього з розумом і з професіоналами, ми захищаємо такі рішення, тому що ми їх подаємо правильно, виходячи з інтересів клієнта і можливості законодавства певної країни, в тому числі і України. Так само робить і PopMart. Вони свої сліпі оці упаковки, в них немає патент сліпа упаковка, ні, в них є 48 патентів на різні види захисту упаковки від того, щоб не підглянути. Anti-peeping package. Тобто антипіпінь і ти не можеш подивитися, щоб не підглянути, що там таке. В них є захисні системи, коробочки, щоб не дозволити клієнту подивитися чи прощупати, що ж там всередині лежить. Тобто вони підходять не тільки з боку авторського права. Я вже не кажу про торгову марку, бо це база. Я перевірила для цього відео. Торгова марка Labubu дійсно зареєстрована, словесна, і словесною вона є і в Україні зареєстрована. Тому не використовуйте слово Labubu. Це буде недобре. Навіть якщо ви будете це використовувати не для іграшок, це вигадане слово. І завжди я раджу своїм прекрасним клієнтам використовувати як бренд, використовувати вигадане слово. Тому що як тільки ви вигадали слово, воно набуває авторських прав. Авторські права не залежать від товарів та послуг. Це коли ви реєструєте тем, ви ж реєструєте їх для якихось товарів та послуг. Так от, щоб зробити це безмежно, це має бути вигадане слово, таке як Labubu. Поїхали далі. Що відбувається в Україні? На українсько-словацькому кордоні було вилучено 16 850 одиниць контрафактних товарів. Серед них м'які іграшки, брілки, силіконові чахли для телефонів та навушники. Попередня вартість партії оцінюється понад 500 000 гривень. Тож будьте обережні, авторське право в Україні все ж таки працює, митниця в нас працює. І прошу зауважити, що в Україні зареєстровано на PopMart 16 торгових марок, 15 зареєстровано в Європі. Але яка цікава ситуація? Як ви думаєте, скільки торгових марок вони зареєстрували в Китаї? Я думаю, що ви не здогадаєтесь, тому що вони зареєстрували 2200 торгових марок, 70 авторських прав і 48 патентів. Чому вони так багато зробили саме в Китаї? Як ви думаєте? Я думаю, що ми всі знаємо, де виробляється більшість контрафакту і взагалі піратських копій. Тому китайці, вони рублять на корню, вони борються з піратами на їх же ж території. Нема сенсу, як це пропонують наші клієнти, бігати по країнах Європи і там по митницях і стопорити ці контрафакти. Це дуже важко, це дуже дорого, тому будемо дивитися, як це роблять самі китайці. Вони реєструють в Китаї і борються з контрафактом на території виробництва. Але ж для цього треба зареєструватися. Тобто ця перемога PopMart показує нам зростаючу роль Китаю в глобальному захисті інтелектуальної власності. Раніше ми вже заходили в авторські права в Китаї для українських компаній, але українські реєстрації авторських прав, в тому числі і американські реєстрації
авторських прав не працюють в Китаї. Вони мають працювати, але китайці їх просто ігнорують. Тому нам треба реєструвати все там, їхні авторські права на їхній території і використовувати цей інструмент дуже активно. Це не так просто, то не тільки інтелектуальна власність, там треба заходити знову ж таки комплексно. Ми з цим працюємо вже 20 років, тож звертайтесь, якщо у вас є виробництво в Китаї, ми вам допоможемо. Тобто для українських підприємців цей кейс є дуже актуальним в умовах, коли виробництво залежить від Китаю. Ми маємо вивчати практики, які там є, як лідери себе поводять, як той самий PopMart, і фактично не то, що копіювати, але використовувати їх стратегію для себе, в своїх економічних стратегіях. Тому, нагадаю вам, вони зробили 70 авторських прав, але ще хочу зауважити, 70 авторських прав – це не значить, що 70 іграшок закриті авторськими правами. Ні, ці 70 колекцій, авторські права громезне. В одну заявку можна запхати буквально все, від вашого лого до сайту, до якихось рекламних буклетів і назви. Тому користуйтеся авторським правом. Воно дуже класний механізм, воно міжнародне, воно дешеве, діє, одна реєстрація діє життя автора і 75 років після смерті. Дивіться на PopMart, розумійте, що це важливо. Саме ще раз кажу, важливий комплексний підхід. Це патенти, це торгові марки, це авторське право разом. Плюс судові якісь засідання і показові спори, які показують ваші наміри. Тож, дуже сподіваюся, що ви мені надасте фідбек, чи я вас переконала в такому комплексному підході, про який вже багато кажу, що торгові марки ні в Європі, ні в Україні, вони не дієві, якщо ви реєструєте тільки одну торгову марку. Має бути комплекс заходів, причому дуже розумно продуманий. Так що зараз час професіоналів. З вами була Олена Якобчук, інтелектуальні новини. Чекаю на ваші відповіді, долучайтесь до наших вебінарів і лекцій. Всього найкращого, до зустрічі!